Мій дімочима дітей до Всесвітнього дня найменших біля пам'ятника Тарасу Шевченкові провели акцію. Львівські школярі та молодші дітки малювали на білому папері художні послання воїнам на передову. Здебільшого виводили олівцями будинок захисника, а деякі малюки перейнялися настільки, що створювали цілі лікарні і шпиталі, де захисникам повертатимуть здоров'я. Усі ці зворушливі листи передадуть на схід. Нагадаємо, Міжнародний день дитини у світі відзначають ще з 1954 року як День світового братерства і взаєморозуміння дітей. Я малюю лікарню для воїнів, щоб вони були живі, здорові. Це така суспільна проблема, до якої ми хочемо привернути увагу нашого суспільства, оскільки поряд із Днем матері, із Днем батька, ми хочемо, щоб так само святкували і День дитини, про який не так всі знають.